Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нового навчального року природничо-географічний факультет СУМДЕПУ імені Макаренка пропонує абітурієнтам нову спеціальність – хімія. Про її відмінність від традиційної спеціальності «Хімія» та методика навчання хімії – декан природничого факультету, кандидат хімічних наук, доцент Геннадій Касьяненко. Підготовка студентів з хімії в Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка здійснюється з 30-х років минулого століття. Традиційно це була підготовка вчителів біології та хімії. З 2000 року на природничо-географічному факультеті ліцензована спеціальність з підготовки вчителів хімії та інформатики, що дало змогу здійснювати більш глибоку предметну підготовку саме з хімії. Випускники цієї спеціальності вже знайшли своє застосування як в різноманітних галузях економіки, там де потрібні не лише вчителі хімії, але й хіміки. Але сучасні потреби ринку праці вимагають на регіональному рівні гарних фахівців з хімії, саме з хімії, підкреслюю, які володіють навичками теоретичними і практичними хімічного аналізу. Виходячи із цього, в 2019 році на природничо-географічному факультеті університету ліцензована спеціальність 102 «Хімія». Її відмінності освітньої програми за цією спеціальністю полягають в тому, що освітні технології навчання замінені технологіями вивчення технологій хімічного аналізу. Випускники цієї спеціальності саме в такому форматі, як ми плануємо їх готувати, відповідно до державних стандартів, будуть затребувані і вже затребувані на підприємствах фармацевтичних, судово-криміналістичної експертизи, нафтогазвидобування, ПАТ «Суми Хімпром» та інших галузях, там де та інших підприємствах, там де необхідний хімік, хімік-аналітик. Виходячи з цього, ми запрошуємо випускників закладів середньої освіти області, ті, які володіють хімічними базовими, хімічними знаннями, вступати на цю спеціальність дуже перспективно, з перспективою гарної, чистої роботи і високої зарплати. Бюджетні місця ми маємо. Хотів би додати, що відповідно до політики уряду щодо підтримки підготовки фахівців за природничими спеціальностями, студенти названої спеціальності хімія, окрім бюджетних місць, ще будуть мати підвищену стипендію. Кандидату економічних наук, доценту кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету Віталію Омельяненку цими днями присуджена стипендія Кабінету міністрів України для молодих науковців. Починаючи з 2017 року, Віталій Анатолійович очолює групу науковців, яка плідно працює над реалізацією науково-дослідного проєкту «Інституційно-технологічне проєктування інноваційних мереж для системного забезпечення національної безпеки України». У 2019-му він став переможцем конкурсу наукових статей молодих вчених «Young Economist 2019» в номінації «Виклики новій економіці», що відбувся в рамках Міжнародного наукового економічного форуму «New Economics 2019». А у році поточному Віталій Омельяненко одержав грант Archimedes Foundation на участь у програмі академічних студій у Талінському технологічному університеті Естонії. Днями в Сумському педагогічному університеті відбувся четвертий етап Всеукраїнської олімпіади з математики. Карантин, запроваджений в Україні, обумовив онлайн-формат цього заходу. Тих, хто став переможцями обласного етапу, виборовши право представити Сумщину на всеукраїнському рівні, вітала перший проректор університету професор Любов Пшенична. Кожна перемога – це старт до наступної. Вчора ви перемогли, мабуть, і свої хвилювання, які у вас були, і перемогли той стан очікування найкращого результату. І сьогодні я бажаю вам також перемоги над тими завданнями, які визначили вам
комісії, журі. І бажаю, перше, отримати хороший результат. Друге, завжди перемагати в будь-яких ситуаціях, які трапляються на вашому шляху. А ще знайте, що той, хто знає математику, хто вміє розв'язувати будь-які задачі, у житті буде обов'язково успішним. Тож я бажаю вам успіху у житті. Не дивуйтеся, що учасників Олімпіади кращих юних математиків з огляду на назву «Всеукраїнська» не так вже й багато. Справа у тому, що оргкомітет цього заходу на чолі з доктором фізико-математичних наук, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка Борисом Рубльовим вирішив не здаватися коронавірусу і з дотриманням усіх карантинних вимог провести Всеукраїнську Олімпіаду у онлайн-форматі, яка не відбулася у березні у звичному режимі. Переможці обласних етапів не збираються в одному місті, а регіонально впродовж 2 днів виконують конкурсні завдання, одержані з Києва. Перше – дещо легше, друге – складніше, а журі Всеукраїнської онлайн-олімпіади оцінює виконання обох, визначаючи підсумковий рейтинг кожного з учасників. Серед 6 представників Сумщини – восьмикласники з Сум Микита Ленда і Софія Баранова, 9-класниця з Конотопа Дарина Краснянська, 2 10-класників з обласного центру Руслана Козир і Ольга Глазунова, а також потенційний абітурієнт з Сум Олександр Попов. Усі організаційні моменти у якості спостерігачів забезпечили голова оргкомітету Олімпіади в Сумській області, кандидат фізико-математичних наук, доцент Оксана Одінцова, її заступник, доктор педагогічних наук, завідувач кафедри математики СумДПУ професор Ольга Чашечникова, а також викладачі математики Тетяна Мілентьєва, загальноосвітня школа номер 9, і Людмила Брижецька, загальноосвітня школа номер 17 обласного центру. На виконання завдання відведено 4 години, сподіваюся, їх вистачило, аби усі 6 впоралися з олімпіадними завданнями. Завдання, які пропонуються учасникам 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, яка зараз, на жаль, називається через об'єктивні обставини онлайн-олімпіадою, виходять за межі шкільної програми. І для того, щоб учні успішно змогли написати і розв'язати їх, проводились навчально-тренувальні збори у лютому щомісяці до початку, по суті, карантину, в якому брали участь і викладачі нашого університету. Якщо говорити про складність завдань, то вони доволі складні. Найбільшу складність викликає геометрія у дітей, але ми сподіваємося, що усі учні, які стали переможцями 3-го обласного етапу і зараз пишуть завдання 4-го етапу Всеукраїнської олімпіади з математики, успішно подолають, оскільки у нас є гарні традиції, тому що діти отримували і займали другі місця, і треті місця на такій олімпіаді, оскільки ця олімпіада, взагалі-то кажучи, проводиться вже в 60-й раз. Нашу сьогоднішню програму завершить приємна інформація для шанувальників футбольного таланту магістранта Інституту фізичної культури Олександра Зінченка. На офіційному сайті Манчестер Сіті, кольори якого захищає гравець національної збірної України, з'явилася інформація про те, що спортивний арбітражний суд в Лозанні завершив розгляд апеляції Ман-Сіті на дворічне позбавлення права грати у європейських турнірах через порушення фінансового фейерплей. Арбітраж став на сторону підопічних Хосепа Гвардіоли, що опротестували відповідне лютневе рішення Союзу асоціацій. Крім того, містяни тоді отримали додатково 30 мільйонів євро штрафу за фіктивні спонсорські контракти. Так от, спортивний арбітражний суд залишив його в силі, але зменшив суму до 10 мільйонів у євровалюті. Оскільки Манчестер Сіті вже гарантував собі 2-е місце в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги за підсумками кампанії 2019-2020, то наступний сезон у Єврокубках Зінченко і його манчестерська компанія розпочнуть з групового етапу Ліги чемпіонів. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!